Ігор Попов, експерт Українського інституту майбутнього, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Ігорю, я вас вітаю. Доброго дня. Пане Ігорю, ну от, власне, ми подивилися сюжет про те, що Росія намагається впливати на різні країни в різних частинах світу. А як ви вважаєте, як взагалі Росія впливає на геополітичні події, от, власне, в різних частинах світу? Звичайно, кремлівське керівництво хоче виглядати як Радянський Союз в розпалі своєї могутності. І Кремль хотів би так само бути гравцем першої ліги. Кремль хоче говорити з Сполученими Штатами на рівних і ділити карту всього світу. Але реалії інші, Росія вже інша, вона не може запропонувати ні новий ідеологічний проект, не може проєктувати силу в віддалені точки. Тому те, що залишається, це робити диверсії, дрібні капості, провокації, але аж ніяк впливати на глобальну геополітику. А як російські втручання у військові конфлікти впливають на міжнародну безпеку? Ну, тут треба розрізняти, що, звичайно, війна проти України – це пріоритет для Російської Федерації. Вона тримає тут найкращі свої війська. Вона втратила величезну кількість ресурсів, військовослужбовців. Вона принесла величезне горе на територію України, але показала, що вона не змогла провести ні спецоперацію, ні маневрову війну. І зараз уперлася в позиційну війну, те, чого намагаються уникнути будь-які армії світу, розуміючи, що це не несе ніякої перспективи. А що стосується інших більш віддалених регіонів, то певним успіхом Росії можна вважати копіювання створення приватних військових компаній. Те, що називають групою «Вагнер», це, звичайно, відрізняється від американської академії, тому що це не зареєстрована, нелегальна, фактично, терористична організація. Але таким чином Росія змогла поставити під контроль чи збільшити свої впливи в кількох африканських країнах, перш за все, не даючи при цьому свого офіційного прапора. Цьому є кілька причин, скажімо, для певних африканських операцій – це гроші, тобто це вплив і контроль над видобутком золота, алмазів, деяких інших природних копалин. Також це протистояння з окремими західними країнами, скажімо, з Францією, тому що регіон Субсахеля – це класична зона інтересів Французької Республіки. Ну, а також інколи це співпраця з Китаєм, тому що Китай стає більш активним геополітичним гравцем, в тому числі в регіоні Африки. І там Росія силами Вагнера чи Редута, чи інших компаній, там зараз в них відбувається реструктуризація на базі Вагнеру, Росія може додавати певні дрібні послуги, чи то охороняти китайські шахти, чи то впливати на якісь військові перевороти в інтересах Китаю. Пане Ігорю, наші військові успіхи на фронті напряму впливають на нашу політичну підтримку різних країн і нашу політичну взагалі позицію. А як от невдачі росіян на фронті впливають на їх політичну стабільність і відношення, ну, наприклад, їх союзників до них? Звичайно, весь світ спостерігає, як Росія себе веде в Україні. Якби Росія отримала карколомні успіхи і дійсно взяла Київ за 3 дні, то, мабуть, кільканадцять держав висловили би підтримку чи визнали б навіть той маріонетковий уряд, який Росія поставила в Києві. Але лише здатність України, українців обороняти свою державу, свою землю підтвердила, що Росія прорахувалася. І тому, звичайно, це впливає на ставлення до Росії по всьому світу. В Росії немає союзників. Насправді є інколи ситуативні партнерства, це, як правило, за гроші або по якомусь бартеру. Ми бачимо, що жодна країна світу не визнає псевдореферендуми чи псевдовибори, які Росія проводить на окупованих територіях. І жодна країна світу не визнає, що можна анексувати цю територію і приєднати до іншої країни, в даному випадку до Росії. Звичайно, всі країни спостерігають за протистоянням зброї. І коли бачать, що російська зброя була дещо переоцінена, перехвалена, то вже в останні 1,5 року на військових виставках Росія може заключати набагато менше контрактів.
Тим більше, що країни розуміють, що Росія не може гарантувати виготовлення достатньої кількості зразків зброї для того, щоб її поставити, тому що майбутнє Росії на сьогодні є непевним, а військово-промисловий комплекс не може виготовляти навіть достатньої кількості зброї для війни в Україні. Тим більше, що російський військово-промисловий комплекс перебуває під міжнародними санкціями і, як показала практика, без західних комплектуючих дуже багато зразків новітньої зброї просто не можуть виготовлятися, або вони тоді є не настільки ефективними. І тому, звичайно, можливо, кремлівське керівництво розраховувало на зростання авторитету і впливу Росії за наслідками війни проти України, але насправді вони отримали абсолютно протилежну картину, і впливи Росії лише зменшуються, навіть в співробітництві з Китаєм всі визнають, що Росія в даному випадку є лише молодшим партнером. Пане Ігорю, а щодо от кібероперації в цій сфері, наскільки Росія впливає взагалі на світовий порядок? Звичайно, в Росії є досить сильні підрозділи інформаційних і кібервійськ. Але Україна змогла за допомогою союзників вибудувати необхідну кібероборону. І саме тому, щоб не наврочити, але на даний момент, слава Богу, Росія не змогла реалізувати серйозні кібероперації проти України, так само, як і серйозні пропагандистські операції. Тобто немає підтримки дії Російської Федерації в Україні, навіть в тих регіонах, які Росія вважала більш лояльними, російськомовними. Тобто навіть ті регіони ненавидять окупантів і всіляко борються проти них. Тому, можливо, в тих країнах, де немає великого кіберзахисту, Росія і зможе дистанційно реалізувати якісь кібератаки, запускати віруси, спотворювати якусь інформацію чи її викрадати. Але проти технологічно розвинутих країн російські кібероперації не є ефективними. Пане Ігорю, а які стратегії можуть бути ефективними для протистояння російським гібридним загрозам? Звичайно, правда проти сили – це наш лозунг, і ми це кругом просуваємо. Про те, що які б наративи не просувала Росія, вона є агресором, вона розпочала неспровоковану військову операцію, війну проти України. Вона знищує цивільну інфраструктуру в Україні, вона вбиває мирних українських жителів. І саме тому правда на нашому боці, і залишається лише доносити правдиву об'єктивну інформацію, що і роблять наші інформаційні підрозділи, наші дипломати на всіх можливих майданчиках всього світу. І ми бачимо, що в останні півтора роки в українського керівництва просто не бачений високий рівень контактів. Володимир Зеленський виступає на всіх найбільш статусних міжнародних майданчиках, як дипломатичних, так і культурних, регіональних. І таким чином доносить позицію України, доносить формулу миру України, яка показує, що в України є план, який на сьогодні є єдиним безальтернативним завершенням війни. Більше того, наша формула миру – це не лише ключ до закінчення війни в Україні. Якраз і на засіданні Генеральної асамблеї ООН і Ради безпеки ООН Володимир Зеленський говорив, що це універсальний рецепт, як відвернути глобальну війну, як досягати і радіаційної безпеки, екологічної, продовольчої, тобто як вирішувати ті проблеми, які на сьогодні є дуже гострими в світі, глобальному світі, які дійсно приводять до нових і нових воєн. Пане Ігорю, ви згадали про те, що от Китай продовжує співпрацювати з Росією. Я пропоную подивитися зараз невеликий сюжет про цю співпрацю і далі продовжити обговорення цієї теми. Нове покоління атомних підводних човнів. Китай починає виробництво субмарин, які незвичайно важко відстежити. У новій розробці китайці застосовують і російські технології. Яку загрозу становить нова модель і чи означає це, що Пекін готується до Третьої світової? Думки аналітиків збирала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. Безшумні, швидкі та витривалі. Китай приступив до виробництва ядерних підводних човнів нового покоління. Це підтверджують супутникові знімки з нової верфі суднобудівного заводу в Хулудао. І аналітики кажуть, що вперше це стане проблемою для США та їх союзників в Індо-Тихоокеанському регіоні. Бо такі судна буде надзвичайно важко відстежити. Йдеться про субмарину з балістичними ракетами типу 096. Якщо все піде за графіком, то в експлуатацію ці човни ведуть до 2030 року.
І хоча новина про початок виробництва субмарин нового покоління збурила військовиків на Заході, та вона не неочікувана. Китай має дуже потужний підводний флот. Він один із найбільших у світі. Американському він не поступається в чисельності, але уступає технологічно. З усіх китайських субмарин лише 12 атомні, решта – дизельно-електричні. Натомість у США – атомні усі 67. Важливо зазначити, що атомний човен означає судно з ядерною силовою установкою, не обов'язково з атомною зброєю. Ядерна сила дає можливість човнам перебувати під водою довше та рухатися швидше. Підводні човни – це дуже важлива військова спроможність, в цьому немає сумнівів. І однозначно, технології значно просунулися за останні кілька десятків років. Вони дають унікальні можливості, а мати ефективний, міцний та витривалий засіб під поверхнею води дає багато можливостей. Це ті ж тихі операції, коли субмарину неможливо відстежити, чи операції по запуску ракет з підводного човна на сушу, чи на інший корабель. Зараз Китай має регіональне військо. Це потужна сила в межах Азії. Вони поки що не глобальна військова сила. Якщо порівняти з Японією, Кореєю та, звичайно, з Тайванем, то це грізний суперник. Їхні ракетні сили чи не найкращі у світі. У них досить добрі повітряні та морські сили. Отже, з перспективи ведення війни чи стримування регіональних ворогів, так, вони дуже-дуже сучасна армія, але на відміну від американської армії чи до певної міри російської армії, вони не можуть застосовувати бойову силу за океаном. А ось щодо російського сліду в нових підводних човнах, то йдеться про насосно-реактивні двигуни та внутрішні шумоглушники. Немає доказів, що Москва передала Пекіну свої технології, і раніше вона цього не бажала робити. Щоправда, зараз Росія значно більше залежна від Китаю через війну, яку розв'язала в Україні, і потенційно могла би охочіше ділитися секретними технологіями. Тим часом в Росії нібито тривають випробування крилатої ракети глобальної дальності під назвою «Буревісник». Російські пропагандисти запевняють, що їй не буде рівних, бо завдяки ядерному двигуну летіти буде з надзвуковою швидкістю, перебувати в повітрі необмежений час. Щоправда, поки немає жодних підтверджень успішності випробувань, все це більше схоже на лякалки. Можливо, що Китай та Росія співпрацюють щодо розробки надзвукових ракет. Хоча з того, що ми бачимо, китайці доволі обережні щодо обміну сучасними технологіями з Росією. Вони продовжують купувати певну російську зброю, протиповітряний захист, двигуни для літаків. Але відправляти сучасні технології росіянам, приміром, у Китаю більший запас надзвукових ракет, то це залишається червоною лінією, яку Китай не хоче перетинати, бо розуміє, що тоді є загроза санкцій. Та й взагалі розв'язана Росією війна в Україні стала для Китаю тривожним дзвінком і пересторогою. Бо китайська армія вважала російську однією з найкращих в світі. У них схожа військова доктрина, схожа організація війська. І провали Москви на полі бою змусили Пекін задуматися про термінову модернізацію і реформу командної структури. Тож зараз Пекіну явно не на руку розв'язувати Третю світову, кажуть експерти. Хоча від претензій на Тайвань Китай не відмовляється, але в найближчі роки не готовий до протистояння зі США. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини». Обговорювати цю тему продовжимо з Ігорем Поповим, експертом Українського інституту майбутнього. Отже, пане Ігорю, те, що зараз Китай заявив, що планує розробити таку атомну підлодку, і те, що Росія створює, начебто створює оцю нову ракету, яка дальньої відстані. Як ви вважаєте, це новий виклик для світу? Ну, звичайно, починається нова гонка озброєнь, і всі світові країни збільшують свої оборонні бюджети і ганяються за новими технологіями. Що стосується Китаю, то для нього, як мінімум, важливо контроль Південно-Китайського моря, який він вважає своїм внутрішнім морем. Але специфіка цього моря в тому, що всі протоки для виходу у Світовий океан контролюються на сьогодні Сполученими Штатами та їх союзниками. І тому для Китаю виключно важливо розвиток таких малопомітних підводних човнів для того, щоб збалансувати можливість загрози з боку американського військово-морського флоту.
Був прецедент кілька років тому, коли прямо в Південно-Китайському морі китайський підводний човен сплив прямо всередині американської ескадри, не будучи поміщеним. І тому, власне, такі маневри, такі трюки вони будуть використовувати для того, щоб показати, що вони мають якусь зброю, яка може протидіяти ударно-авіаносним з'єднанням Сполучених Штатів. Тому що зараз вся торговля Китаю йде через ці протоки, а перекрити протоки досить важко. Тобто досить легко для американської сторони, і тоді досить важко буде китайцям проводити судоплавство. А щодо великих шовкових шляхів і сухопутної торгівлі, то це дуже перспективні проекти, і вони ще не скоро зможуть бути реалізованими. І в співпраці з Росією дійсно для Китаю, що важливо, це ті залишки технологій, які є в Росії, і, власне, технології для підводних човнів ще з часів Радянського Союзу, вони досить активно, успішно розвивалися. І, мабуть, там є чим поділитися. Пане Ігорю, а от євразійська антизахідна вісі, що включає Росію, Іран і, можливо, Китай, деякими країнами сприймається як нова загроза глобальної стабільності. А ви як вважаєте? Ну, дійсно, ситуація в світі накаляється. Ми це бачимо в тому числі з новин з Ізраїлю, де все може закінчитися взагалі не просто третьою інтіфадою, а навіть глобальною війною. Розподіл світу називають по-різному. Глобальний Захід і глобальний Південь, демократичні країни проти авторитарних країн. Але ми бачимо на нашому прикладі, на прикладі України, що глобальні системи безпеки і дипломатичного врегулювання воєн і попередження воєн на сьогодні не діють. І ООН, і ОБСЄ не змогли ні попередити війну в Україні, ані її зупинити. І саме тому хотілося б, щоб все-таки світові еліти шляхом переговорів, можливо, вибудували нову систему гарантій безпеки, а не щоб це сталося наслідком великої війни, як це було за наслідком Першої світової, відповідно, Ліга Націй, і Другої світової, це система ООН та інших інституцій. А щодо відносин між Росією і Іраном, наскільки ці країни зараз зблизилися? Ми бачили ситуативне партнерство, і, на жаль, ми чуємо наслідки цього зближення щоночі, коли прилітають дрони, шахеди іранського виробництва по українським містам. Взамін Росія збиралася поставляти і ударні винищувачі до Ірану, і є підозра, що вона поставляла новітні технології збагачення ядерного палива для того, щоб Іран прискорив свою ядерну програму. Іран стримувала перспектива нормалізації відносин з Заходом. І саме тому для України наслідком подій в Ізраїлі може стати, що ні про яку нормалізацію відносин між Заходом і Іраном не буде йтися, і таким чином Іран з одного боку може передати Росії балістичні ракети, ну, з іншого боку, Ірану може знадобитися вся наявна зброя для регіональної чи глобальної війни на своїй території. Саме тому наші спеціальні органи, звичайно, ретельно все це відслідковують, обмінюються інформацією із спецслужбами союзників для того, щоб розуміти можливе зростання ризиків загроз. Ви згадали Іран і Ізраїль. Зараз Сполучені Штати направляють ударно-авіаносну групу ближче до берегів Ізраїля. Це сигнал в тому числі і Ірану? Ну, звичайно, в даному випадку це попереджувальна дія для того, щоб треті країни не втрутилися в військову операцію, яку, скоріше за все, ЦАХАЛ буде проводити як сухопутну наземну операцію на території Гази. І, звичайно, це буде тяжка операція, і треті країни можуть або розпочати бойові дії, або провести якісь інші терористичні, можливо, навіть атаки чи диверсійні проти Ізраїлю. І тому Сполучені Штати будуть мати на поготові цю зброю. Але чи захочуть Сполучені Штати безпосередньо, щоб їхні літаки, їхні ракети вже брали участь в бойових діях, це, звичайно, великий перехід. І ми на досвіді України бачимо, що американське керівництво аж ніяк не прагне до участі в великій гарячій війні. За деякими даними закордонних ЗМІ, саме оцих терористів Хамасу готували бійці Вагнера. Як ви вважаєте, як в цьому розрізі мають відреагувати взагалі в Ізраїлі
ізраїльське керівництво по відношенню до Росії? Ну, звичайно, якщо ця інформація підтвердиться, то це має вплинути на позицію Ізраїлю, тому що і Нетаньяху, і весь кабінет, вони зважали на велику присутність російської діаспори, на історичні зв'язки між Ізраїлем та Російською Федерацією, і саме тому не завжди позиція по Україні відповідала позиції інших демократичних країн. Але якщо підтвердиться дійсно участь російських громадян в підготовці терористичної атаки, то це відкриє очі багатьом ізраїльським політикам. Але незважаючи на це, Україна і український народ, і українські політики, вони висловили свою підтримку Ізраїлю і щире співчуття жертвам тих терористичних атак, які були скоєні проти Ізраїлю. Ви абсолютно правильно кажете, і ми повністю підтримуємо Ізраїль. Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і спокійного вам дня. Я нагадаю, це був Ігор Попов, експерт Українського інституту майбутнього.